Хто з нас врізався в БМВ з повною машиною боксерів? Вася, що це було, розкажи? треба я, зрозуміти. Я, до речі, жодного разу Васю на БМВ не бачив. Перший раз, що я признаю, що це не я, бо нахуй це БМВ. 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 Бо в мене БМВ, а не БМВ. БМВ. БМВ Y5. Ви ж всі не дали. Ви знаєте, що машини діляться на два типи. Так. Фіат Добло і всі інші. Так. Тобто... Ні, Фіат Добло і хуй. Андрюш, щоб я штани не знімав. Реально, саме пізнана машина – це Фіат Добло. Тут дивіться, тут просто є такий прикол. Врізався в БМВ з повною машиною боксерів. Тобто або ти віз всіх боксерів і в'їхали в БМВ. Я думаю, він віз боксерів. Як? А хто з нас врізався в БМВ з повною машиною боксерів? Це на велосипеді врізався. Не боксери врізалися, а ви. Врізався в боксери. Він міг на своєму Фіаті Добло чи хто там? Чи хто? Чи хто? Фіат Добло чи хто? Логіка є. Це, давайте так, це маршрут тримали в Цезар Пелес на бокс, правильно? І повна машина БМВ. За кермом сидів Майк Тайсон. Боже, дуже цікаво.